Ігристе, діджейська музика та фотографії оголених людей на фоні природи. Виставка «Відчуй мене» покликана поглянути на тілесність інакше. Якщо людина не приймає своє тіло, яким воно є, зі своїми зморшками, родимками, шрамиками, несиметричністю, апельсиновою шкіркою, людина не зможе йти далі і відчувати себе привабливою. На світлинах 8 непрофесійних моделей. Це абсолютно звичайні люди, це жінки, чоловіки, батьки, військові, люди зі своїми сім'ями. І люди взяли в цьому участь, не побоялися відчути, як на мене, власну свободу. 4 професіонали, 55 світлин. Вони говорять про людське тіло емоційно. Дружина одного із фотографів ділиться, її чоловік закарбував і ніжність, і пристрасть. Мені здається, він класно працює з системою тілесності, якраз в такому, знаєте, вразливому, найщирішому його стані і проявах людини, коли вона беззахисна, але в цьому дуже багато сили, знаєте, в цій вразливості. Одна з авторок світлин каже, родзинка її фотографій – вуаєризм. Тобто підглядання. І я в фотографії, я сама по собі помітила, що я не люблю виставляти, я не люблю якісь штучні фігури, я люблю спостерігати за людьми, особливо, якщо вони мене не бачать. У Дніпрі відкрили благодійну виставку світлин у стилі ню. Збирають 90 тисяч гривень на квадрокоптер. Ми збираємо на Mavic 3 для інструкторів безпілотних авіаційних комплексів 152-го навчального центру. Дякую, що доєднуєтесь. Якщо у вас буде можливість ще, шукайте на цих стінах спеціальні QR-коди, там написано «Донат на ЗСУ». Усі гості виставки зробили свій внесок – донат від 300 гривень, а потім ще й мали можливість взяти участь в аукціоні. Це снаряд від гаубиці з Херсонського напрямку. Вона влучно відпрацювала і її розмалювала наша знайома художниця. Ви подивіться, будь ласочка, тут одна, дві, три, як мінімум, жіночки, а отже, як мінімум, 3000 має бути. Ну, не знаю, це є. Скільки? 3000? О! Зараз я порахую, скільки тут очей. Дівчата, вони, якщо що, проклянуть і любого бившого. Любого. Але не того, кого звуть Василь. Бо саме він забирає 3000 гривень. Три, Василю! Зануритись у світ тілесності, ніжності та відвертості дніпровський глядач зможе до кінця року у будинку архітектора і, звичайно, задонатити на квадрокоптер. Наталія Богиня, Ксенія Симоненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».